Харків'янка Анна Калішенко наразі перебуває на збереженні вагітності у відділенні патології вагітних обласного перинатального центру. Анна розповідає, її сім'ї з Харкова довелося втікати під час бомбардувань, а сидіння під час повітряної тривоги у підвалі відобразилось на її стані. Вагітність в мене цей раз видалась така нелегка, скажімо так, тому що вагітна жінка не має спати в підвалі при мінус 5. Бігати з 5-го поверху з 14-кілограмовою дитиною на руках. Тому, в принципі, ми і, можна сказати, втекли. Ми не поїхали, ми фактично втекли з дому 4 березня і поїхали, тому що почалася вже кровотеча. Ще на двох хлопчиків очікує жителька Херсону Анна Зінченко. Жінка розповідає, незабаром перейме. Ми вже готуємося до пологів. Да, у нас вже залишилося буквально тут считані дні. Може бути сьогодні, може бути завтра, да. І треба розроджуватися. Хлопчиків чекаємо. Да. Приїхала я сюди ще в лютому місяці, тільки все почалося, в кінці лютого. Вже числа 27-го десь ми були тут. Приїхали і так тут залишилися, але надіялися, що так швидко, зараз тиждень-два, і ми поїдемо додому. І воно так пішло, і потім стала вже тут на облік, і вже так тут я буду народжувати. Да. Відчувається, що жінки пережили стрес. Про це вони весь час говорять. До жінок має бути увага, створений затишок і правильно проведене лікування. У Тетяни Кошової з Миколаєва, яка перебуває у Хмельницькому міському перинатальному центрі, був позаплановий кесарів розтин. І вона народила хлопчика, якого назвала на честь Богдана Хмельницького. Вчора так случилось, у мене була 38-я неділя. Вчора так сталося. 38-й тиждень. Почались роди передчасні. Відмінно, прекрасно. Зі вчорашнього дня ходжу, усміхаюсь, тому що дуже приємно дбають. Родився у нас хлопчик. Назвали Богдан. В честь вашого міста. Ми сумнівалися, тому що зараз дуже багато гарних імен. В цей складний час всі хочуть, як захисник, такі сильні імена. А він у нас просто був незапланований. Ми дізналися вже на другому місяці, тому ми вирішили, що він Богом даний. І так ми опинились у Хмельницькому, вирішили, що це доля. Тетяна каже, вдома у них з чоловіком Євгеном маленька двійня, дворічний хлопчик і дівчинка. Все добре, я радий, що в мене з'явився вже другий син. Ну, трішки сумно, що такий час, але все одно це радість для батьків. З моменту повномасштабного вторгнення, каже завідувачка пологовим відділенням номер 1 Олена Британчук, у Хмельницькому міському перинатальному центрі народили 156 внутрішньопереміщених породіль. Відбулися і пологи, і кесарські розтини. По вагітним за весь цей час перебування знаходилися на стаціонарі, думаю, мабуть, десь 248. Загроза викидів, загроза передчасних пологів, тобто враховуючи, напевно, психологічний стан. І жінки завжди переживають, у деяких чоловіки на фронті, і все це на них відображається. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.